Нам було надано дуже велику матеріальну допомогу. І ми на кожному році це використовуємо, як ви бачите. Діткам цікава, програма цікава. Вона створена для дітей. Дуже багато матеріальної і методичної підтримки. Ну що хочу сказати. Хочеться, щоб далі це продовжувалося. Будь ласка, продовжуйте це далі. І в другому, і в третьому, і в шостому класі. Нам це дуже подобається і нам цього не вистачає ще. Всім не вистачає. А ви проходили підвищення кваліфікації? Обов'язково. Як воно ж стандартно? Звичайно, ми багато чого навчилися. Ну, ви ж бачите, що я не молода людина, так, і багато чого треба було. Чуєте, до того моменту я вам вірю, ви будете. Багато чого треба було в себе перемінити, змінити, чогось навчитися нового. А це обладнання, діопроєктори, екрани, підручники яскраві. Вони просто надихають для того, щоб працювати. І от я вам чесно скажу, я отримую такий кураж від уроку. Мабуть, його нам дають наші діти. А хочеться йти до школи вам чи ні? Так! А кому не хочеться? Нема.